18 березня у Смілу завітала Валерія Бандурко, котру розпорядженням від 5 березня 2021 року президент України призначив на посаду голови Черкаської районної державної адміністрації Черкаської області. Цього дня вона провела виїзну нараду з головами об'єднаних територіальних громад та очільниками міських адміністрацій. Цю нараду виїзну місті Сміла ініціювала я, для того, щоб ми могли з вами ближче познайомитися. Я мала нагоду представитися, і процес нашої співпраці проходив добре, і вся робота наша була конструктивною. Що головне для мене на посаді і мої завдання? Це перше, це повністю виконати першу вимогу реформи, яка проходить із районними державними адміністраціями. Це завершення процедури приєднання адміністрацій до правонаступника. Друге, зрозуміло, що це продовження проведення реформи децентралізації в межах моїх повноважень. Ну і третє, я об'єднаю у велику кількість проблемних питань, ті проблемні питання, що ви нам насилали на нашу адресу. Це і ремонт доріг, це і організація перевезень і пільгових, і організація введення в дію нових маршрутів, і відновлення старих маршрутів, питань соціальних дуже багато. Ну, знову ж таки, виділю основне, це зараз необхідно підготувати все необхідне для того, щоб адміністрація Черкаська повною мірою могла запрацювати. Значить, для цього потрібно нам зібрати повністю всі документи, ви знаєте, бо скільки ми є архівотримачами і реєстраційних справ, і містобудівних документацій. Тобто, це коротко вам про роботу державної адміністрації. Голова Черкаської районної ради Олександр Василенко, котрий також цього дня взяв участь у виїзній нараді, наголосив, що районна рада готова підставити плече адміністрації і допомагати у вирішенні проблем. Адже головна їхня місія є спільною – бути корисними для громад. Я хочу вам сказати, що районна рада на сьогоднішній день готова всіляко допомагати, долучатися до вирішення ваших проблем. Ну, ви знаєте, до кого ми вже заїздили. Ми абсолютно нічого не просимо, ні коштів, нічого не кляче, бо наша місія – це бути корисними для громад. Надавати їм підтримку юридичну, всілядний характер абсолютно. Якщо це юридично, ну, у нас є кваліфікований юрист, геть без питань, в будь-який час звертайтесь, будь ласка, чим можемо допомогти, проконсультувати, обов'язково зробимо. Сподіваємось на плідну співпрацю. От звертайтесь, будь ласка, ви знаєте, Чорновола 157, там ми знаходимось, в будь-який час будемо раді вас бачити. Голова Білозірської територіальної громади Володимир Міцук, котрий нині очолює роботу регіонального відділення Асоціації ОТГ у Черкаській області, від імені всіх колег привітав Валерію Бандурку з призначенням на нову посаду та наголосив на важливості взаєморозуміння і плідної співпраці громад з адміністрацією району. Я надію, що громади Черкаського району будуть співпрацювати з державною адміністрацією, тому що новообрані громади, новообрані голови, знаємо, що по новому закону, новій децентралізації, ми повинні тісно співпрацювати з адміністрацією. Я надію, що всі голови мене підтримують. Бажаємо вам успіху. Будь ласка. Я вам щиро дякую. І хочу сказати, що на протязі перших 5 років, які ми вже об'єдналися, перші громади, зараз працюємо по новому законодавству. Взяли на себе повноваження новообрані громади, тому я надію, що кожен із голів, які ми будемо сьогодні виносити проблемне питання, а їх дуже багато в кожній громаді, я надіюсь, без допомоги втручання районної ради на сьогоднішній день, районної адміністрації, кожна громада не може вирішити, тому що треба співпраця, тільки співпраця. Я надіюсь, що співпраця громад із адміністрацією районної ради буде. На нараду запросили і представників правоохоронних органів, Державної служби з надзвичайних ситуацій та військових комісаріатів. Оскільки територіально межі Черкаського району розширилися, то усі вони закликали голів громад до співпраці та обміну інформацією. У нас з Валерією Олеговною стоїть одна задача – це в основному тільки допомога, ні в якому разі не нашкодить. У нас територія обслуговування залишилася колишній Черкаський район і додався Чигиринський. Телефон на сайті у нас висвітлений, як казали попередні люди, нічого не просимо. Якщо вас хтось просить, звертайтеся до нас, ми поможемо, все задокументуємо і відновимо справедливість. Військові комісаріати перейменовані на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Зараз проходять реформування в зв'язку з новою адміністративною реформою. Поки що на містах в межах старих районів діюче
територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, дату переходу на нову структуру, яка буде сформована, ми ще не знаємо. Функція територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки залишилась та, що й була, але фінансування перейшло на органи місцевого самоврядування. Хотів би звернутися до вас, щоб ви передбачили в своїй роботі це забезпечення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки такими питаннями, як проведення медичних оглядів, так як з 1 квітня минулого року прийшла медична реформа і пішла, і зараз це складне питання проведення цих медичних комісій для призовників інших соціальних сфер, представників тих, які перебувають на обліку військових комісаріалів. Також забезпечення з 1 квітня буде призив на строкову військову службу, тому забезпечення перевезення призовників до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ну а також і забезпечення функціонування територіальних центрів комплектування. Хочу вам нагадати, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не тільки займаються призивом на строкову військову службу, вони проводять призив за контрактом як осіб рядового, сержантського або офіцерського складу. Також у нас вже в цьому місяці пішли і в послідуючих місяцях буде це відправка військовозобов'язаних на навчальні збори. Тобто, будь ласка, прошу, звертаюсь до вас, підтримати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Окремо зупинилися і на питанні організації та проведення проміжних виборів по 6 округах у Черкаському районі, що заплановані на 28 березня. У цьому виборчому процесі нині задіяні 5 об'єднаних територіальних громад. Керівники структурних підрозділів Черкаської райдержадміністрації, котрі також виступили на нараді, основну увагу зосередили на питаннях соціально-економічного розвитку території, налагодження взаємодії структурних підрозділів Черкаської райдержадміністрації та об'єднаних територіальних громад. Торкнулись питання забезпечення пільгових перевезень, організації цивільного захисту на відповідних територіях та створення центрів надання адміністративних послуг. За останню інформацію, яку надав мені заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Карманник, планується цільова субвенція саме на ЦНАПи 231 мільйон. От, і я тоді попрошу тих голів, я знаю, що це Мошнівська ОТГ, здається, це єдина ОТГ у нашому Черкаському районі, яка не має ЦНАПу, готувати проєктно-кошторисну документацію, це включає все, і ремонти, і обладнання, для того, щоб вони могли запустити, відкрити центр надання адміністративних послуг. І, можливо, в когось є ще потреби, там щось доробити, щоб ви знали конкретної дати. Зараз подачі документів немає, ще не визначено, але вже всі знають про ці кошти, тобто це конкретно на ЦНАПи. Жваво обговорили учасники наради і питання ремонту доріг. У нас по державних дорогах передбачено, я підсчитував, 139 мільйонів гривень на цей рік, на державні дороги, ті, що йдуть наш Черкаський район. Загальні. Проблема ще в нас по державних дорогах, це буде, ми тут розбиралися з Валерієм, був Гриценко Олег. Ми були по поводу світлофора біля КП «Руська Поляна», там сюди найбільше аварій, і роз'їзда цієї дороги об'їзної. Розширення полос, щоб воно вивісили на майстер інше все. Ми знайшли кінцем, що служба місцевих доріг має 7-8 мільйона на світлофор і доробити там 100 метрів до перехрестка, щоб вони закінчили. По дорогах це обласного значення і місцевого. Да. Значить, обласних місцевих. Значить, у нас цих доріг, хоча ми знали собі, 222 кілометри. У нас включено по ремонту. На дорогу 241-31 Сміла, Березняки, старий райгород Кам'янка. Дорога сільська 241-31 Холоднянське, Миколаївка. Комунальні дороги, Черкаський район, зразу було заплановано. Середній ремонт вулиці Шевченка, місто Кам'янка. Поточно середній ремонт вулиці Севастопольська, вулиця Незалежності, вулиці Перемоги, місто Сміла. Поточно середній ремонт вулиці Перемога, по вулиці Севастопольській, по вулиці Соборної, місто Сміла. Це перший етап. Далі дорога 241-301 Сміла, Сумки, Трискачівка. Далі дорога 201-305 Ковалиха,
Попівка червоне. Це служби місцевих автомобільних доріг. Далі міст Сміла, Сумки, Тискачівка. Далі дорога 2103 Худяки, Сагунівка, Боровиця, Рацево. Далі дорога 2108 Гринівка, Тубдиспансер, прямо ділянками. Далі дорога 2118 Байбози, Закревки, Старосідним Лієм. Далі дорога 2102 Чигирин, Стецівка, прямо ділянками. Далі вулиця 30 років перемоги, це вже по місту Черкаси, вулиця Чигиринська, місто Черкаси, вулиця Канівська, місто Черкаси, три дороги по місту Черкаси. Зараз район збільшився в рази. Інтереси всіх повинні бути враховані. Це вам озвучується перелік, який затверджений, відверто кажу, до мого приходу на посаду. Ми його отримали, це офіційний документ, там уже є кошти живі, це те, що буде робитися. Три дні назад. За підписом Гусака, заступника губернатора, була направлена інформація, терміново нам надати наступний перелік доріг, які знаходяться в жахливих аварійних станах, з фотофіксацією. Ми надали, туди попали ті дороги, яких тут немає. Тут немає дороги, конкретно зараз можу казати, це Смілянський район, оскільки я ще не обізнана повністю. Да? Сміла Реград Березняки, теж два роки чи третій рік там реально не проїзна дорога, і воно не потрапляло. До того голова хотіла капітальний, воно йшло на поточно-середній, ми її подали. Ми від свого боку будемо робити все, щоб ці дороги отримали ремонт. Керівники Черкаської райдержадміністрації та голови об'єднаних територіальних громад почули один від одного нагальну проблематику. Валерія Бандурко закликала керівників ОТГ до конструктивного діалогу та подальшої плідної співпраці, пообіцявши, що такі спільні наради стануть традицією в Черкаському районі. І наступна зустріч відбудеться вже в приміщенні Черкаської райдержадміністрації.